Як і прогнозували синоптики, 27 лютого на території Одещини значно погіршились погодні умови. Вже з ночі почав іти сніг у супроводі з сильним поривчастим вітром та стовпчик термометру показує майже мінус 10. З метою попередження випадків переохолодження людей, у Білгород-Дністровському біля пожежно-рятувальної частини розпочав діяти пункт обігріву. Крім того, вогнеборці працюють у посиленому режимі. Білгород-Дністровський підрозділ забезпечений технікою високої прохідності, також збільшена кількість особового складу для виконання дій за призначенням. По вулиці Незалежності 33Г розставлений пункт обігріву. Пункт обігріву забезпечений буржуйкою для того, щоб можна було зігрітися, також додатковою кількістю дров. Постійно знаходиться черговий співробітник пожежно-рятувальної служби, який несе службу та контролює за температурним режимом в даному пункті обігріву. Сергій Семенюта сьогодні несе службу у пункті обігріву. Слідкує, аби у палаці було тепло. Пригощає замерзлих акерманців гарячим та запашним чаєм. Розповідає, що вже з самого ранку до них, аби відігрітися, заходили люди. В даний момент дуже погані погодні умови, помимо того, що наших непосередніх задач там тушення пожежів. От ми на вулиці холодно, тому ми повинні людей зустріти, согріти, напоїти чаєм гарячим. От. Эти 10-15 минут как бы хватает восстановить силы, вот, и, как говорится, в таком духе, в таком плане, вот. Люди довольны. Стакан горячего чая, 5 минут это хватает, чтобы человеку восстановиться. Денис дуже довго чекав на маршрутку. У зв'язку з тим, що вони через негоду рідко ходять, замерз. Побачивши, що біля пожежної частини є пункт обігріву, вирішив завітати. Зайшов, погрівся. Через минут 15 буду виходити, чекати далі маршрутку. Благодарим, звісно, пожежну спасательну участь за не, як правильно сказати, небайдужість, да, що поставили пункт обігріву, що є змога людям зайти і погрітися. Чаю вам предложили? Да, чаю, конфети, печення. Комунальникам теж не пощастило. Їм, не дивлячись на снігопад та мороз, доводиться працювати на вулиці. Вони розчищають та посипають піском тротуари. І люди вдячні рятувальникам за можливість зігрітися. Ну, звісно, холодно, але а що ж робити? У нас, слава Богу, є в місті пункт обігріву, де ми можемо піти туди, погрітися, там буржуйки, чай попити. Чайку випити, так. Да. Так, да, і, ну, слава Богу, нормально. Ми працюємо на вулиці. Погодні умови такі неблагоприятні. Слава Богу, є пункти обігріву, там, де ми можемо випити чашечку чаю, согрітися. Тобто ви ходите, греєтесь? Ходимо, греємося, спасибо. Поки наша знімальна група знаходилась у пункті обігріву, сюди завітали ще гості. Ось ці дівчата – студенти аграрного технікуму. Поверталися з занять. Замерзли, тому зайшли погрітися. Тепло? Дуже. Скажіть, а хорошо, що є такі пункти обігріву? Звісно. Да, особливо, якщо ти живеш далеко і ось так от. Можно и подогреться, и чай. Вы успели попить чаек? Пока что нет. Пока только отогреваете руки? Да. Сильно замерзли? Ну, холодно. Холодно. Цей пункт обігріву буде діяти цілодобово і до того моменту, поки не покращаться погодні умови. Тому, якщо ви затримались у своїх справах, знаходились багато часу на вулиці та замерзли, можна прийти та відігрітися. Крім того, рятувальники звертаються до керманців. Якщо у вас є непотрібні теплі речі, не викидати. Краще принести в ДСНС, а ті, в свою чергу, віддадуть тим, хто в них потребує. Так, дана завтра передають такі ж самі погодні умови. На протязі 3 діб буде погіршення погодних умов, тому хочу попередити, будь ласка, прислухайтеся до порад Державної служби з надзвичайних ситуацій, не вирушайте в дорогу, адже допоміжна техніка, яка займається розчищенням доріг, вона практично не встигає розчищати, але ж поривистий вітер робить великі перемети, тому передвигатися на автотранспорті є дуже небезпечно. Бережіть себе та своїх близьких. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.